Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас інтегроване заняття з ознайомлення з соціумом та художня література. А поговоримо ми сьогодні про доброту. Що ж таке доброта? Кого можна назвати добрим? Доброта – це привітне, дружне ставлення до всіх оточуючих. Це допомога та співчуття. Це посмішка, яку ви даруєте іншим. Це добрі слова – та гарні вчинки. Добра людина завжди помітна всім. Вона випромінює світло душі, прямо як сонечко зігріває нас своїми промінчиками. Діти, а чи знаєте ви, як розрізнити добрі вчинки та погані? Я пропоную вам пограти в гру та дізнатися, які вчинки добрі, а які погані. Діти, давайте розглянемо, які ж вчинки можна назвати добрими. Подивіться, будь ласка. Дівчинка дарує хлопчику подарунок. Це добрий вчинок чи поганий? Так, правильно, це добрий вчинок. А на цій картинці дівчинка дарує хлопчику м'яч. Як ви вважаєте, це добрий вчинок чи поганий? Так, це теж добрий вчинок, бо дарувати щось – це дуже добре. Діти, а на цих картинках ми бачимо, як діти допомагають матусі. Як хлопчик прибирає в кімнаті, пилисосить, а дівчинка допомагає матусі мити посуд. Як ви вважаєте, це добре чи погане вчинки? Так, це дуже добре, коли діти допомагають матусі. А на цих картинках ми бачимо, як хлопчик піклується про птахів. Насипає їм годівничку їжу, бо про птахів треба піклуватися, це добрий вчинок. І остання картинка, на якій ми бачимо, як маленька дівчинка, мабуть, онучка, бабусі несе чай, як вона піклується про свою бабусю. А на цих картинках, діти, ми розглянемо, які ж погані вчинки роблять діти у природі. Подивіться, хлопчик ламає гілку дерева. Можна цього робити? Жодного разу не можна. На цій картинці діти топчуть мурашник. Ображати можна мурах? Теж не можна. І тут хлопчик, дивиться, стріляє з рогатки по пташкам. Можна цього робити? Ні. Тут ми з вами розглянули, як діти ведуть себе в природі, які погані вчинки вони вчиняють до природи. І наступні картинки. Подивіться, що роблять ці хлопчики. Так, вони б'ються. Чи добрий? Добрий чи поганий це вчинок? Так, діти, звичайно, це поганий, тому що битися не можна. А тут подивіться, хлопчик кидає камінцем у котика. Можна цього робити, ображати наших братів менших? Так, не можна. Це теж поганий вчинок. Ой, а зверніть увагу на цю картинку. Що ж робить цей хлопчик? Так, він виридує у магазині. Мабуть, матуся йому не купила те, що він просив. Це добре він вчинив чи погано? Так, жодного разу так робити не можна. Діти, я так гадаю, що ви зрозуміли, які вчинки погані, а які добрі. І як треба поступати в будь-якій ситуації, яка з вами трапиться. А зараз я пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Краплинка роси». Тож сідайте зручно і слухайте уважно. Краплинка роси. Рано вранці на квітці троянди прокинулася краплинка роси. «Як я тут опинилась?» – думає краплинка. «Увечері я була високо в небі». І захотілося їй знову в небо. Пригріла сонечко, випарвалась краплинка, піднялась висока-висока у блакитне небо, до самого сонечка. А там тисячі інших краплинок зібрались усі у чорну хмару і затулили сонечко. «Чого це ви заховали мене від людей?» – розгнівалась сонечко. І послала на хмару вогнену стрілу. Вдарила вогнена стріла, загримів грім. Злякалася чорна хмара і розійшлася. Пішов дощ, упала краплинка на землю. «Дякую тобі, краплинко», – промовила земля. «Я так скучила за тобою». Діти, я вважаю, що ви дуже уважно слухали оповідання. Тому, будь ласка, скажіть мені, за що ж
подякувала земля краплинці. Так, молодці дітки, земля подякувала краплинці за те, що вона напоїла її, бо земля була дуже сухою, і коли краплинка впала, вона, земля стала мокрою, і те, що росло в землі, все почало рости. Зате земля і подякувала краплинці. Бачите, добро можуть робити не тільки люди, а й природні явища. Діти, про доброту написано багато віршів та складено багато прислів'ю. Послухайте, будь ласка. Не залежить доброта від зрісту, не залежить доброта від віку. Доброта з роками не старіє, доброта, як сонце, гріє. Добро завжди перемагає зло. Хто людям добра бажає, той і сам собі має. Сьогодні ми з вами поговорили про доброту. І я гадаю, що ви, хоча ж і маленькі ще, але будете вчиняти тільки добрі вчинки, допомагати одне одному, не ображати своїх друзів. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, до нових зустрічей!